Допоки росіяни у своїх соціальних мережах пишуть, що тримають ситуацію у Курську на контролі, українські військові сотнями поповнюють обмінний фонд російськими військовими. Хто ж потрапляє у полон та скільки вже їх? Анастасія Терещук дізнавалась. Це відео російських полонених у Курській області. Його оприлюднили ще у перші дні наступальної операції ЗСУ. Відтоді щодня таких відео лише більшає. Передаю естафету 3-му батальйону 22-ї бригади. На відео солдати, переважно строковики, розповідають, що їх відправили охороняти кордон. Але щось пішло не так? Та спочатку все пішло не так. Кажуть, їхнє командування та разом із TikTok військами Ахмат перші втекли із позицій. Кадиров сказав, що чеченці не здаються, і при будь-якій загрозі вони тікають, щоб не потрапити у полон. Ось через це вони взяли у полон нас. Ми просили, щоб вони нас відвезли, коли по нас працювали. Керівництво говорило, чекайте. Ніхто так і не приїхав. Потім не було зв'язку. Тобто вас покинули? Виходить, що так. Кинули, незважаючи ні на що взагалі. Байдуже, забили на нас і типу здохнуть, то здохнуть. Та кому пощастило, той потрапив у руки ЗСУ. Чимало здалися у полон самі. Якщо та тенденція, яку сьогодні демонструють представники управління Збройних сил Російської Федерації, що намагаються кидати у бій строковиків, вона лише буде зростати. Тому що одна справа, коли людина йде все-таки там намагатися воювати за гроші, вона буде це робити. Якісно, не якісно, це інше питання. То що стосується строковиків, то мова тут йде взагалі про відсутність, перше, і підготовки, і мотивації. І для того, аби вижити, вони просто будуть бігти і здаватися в полон. А російських строковиків в українському полоні дуже багато. Строковик? Так точно. Контрактник чи строковик? Строковик. Є й розпіарені кадирівці, які не встигли втекти. До речі, для обміну вони хороший варіант, бо їх намагаються обмінювати першими. Та й фактор строковиків теж вплине на процес. Строковики, їхні долі, не дивлячись на те, що все-таки це Росія, вони будуть турбувати так звані комітети солдатських матерів, які мають зараз поновити роботу на Росії. Принаймні, я думаю, що матері мають сколихнутися, і це пришвидшить і процеси обміну. Скільки саме російських солдат у полоні, достеменно невідомо. Та, вочевидь, дуже багато. Більше тисячі. Бо потрапляють туди щодня. Сотнями. Спочатку доби в полон взято понад 100 військовослужбовців противника. Дякую за обмінний фонд. Зарано більше 100 людей. Це допоможе нам повернути наших хлопців, дівчат. Самі ж російські полонені вже звертаються до свого командування та просять обміняти їх на бійців Азову. Я із 9-го полку 3-ї штурмової роти. Хочу на обмін, так само, як і бійці Азову. Потрапив у полон до українських військових. Прошу обміняти мене на бійців Азову із Маріуполя. А поки Україна гарантує їм гуманне ставлення, гідне утримання, їжу та лікування, згідно із міжнародними конвенціями. Анастасія Терещук, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».